Не пускати дітей до школи у селі Вири Сарненського району, доки не побачать реальних дій влади у вирішенні їхньої проблеми, вирішили батьки. Нині тут навчається 6 сотень учнів, а приміщення розраховані на 200 дітей. За словами батьків, класи переповнені. Моя дитина, по-перше, дуже часто хворіє. Я своєю дитиною з лікарні практично не вилежу. Я думаю, що найбільша проблема в тому, що моя дитина навчається в партах, які не відповідають її віку, що немає нормального освітлення в класах. Кожної дитини болить голова. Чому голова болить? Це тому, що в дитини є перевтома, це тому, що класи такі, це тому, що наші діти дихають грибком, що задуха, тому що класи маленькі. Навчаються діти в трьох приміщеннях. Один із класів облаштували у місцевому будинку культури. Всі будівлі знаходяться на одному подвір'ї. Навчаємося у дві зміни. Початок занять проходить о 8 годині і закінчуємо о 19:30. Приміщень ми є три у нас і четверте приміщення у будинку культури. У нас на даний час 29 класів. Буквально 15 займається першу зміну класів і 14 – у другу зміну. Наслідуючий навчальний рік у нас знову додається два класи. Де їх розмістить вже тих два класи, ну, не знаємо де. Будемо відшуковувати приміщення. А в частині цього приміщення уроки проводити припинили, тому що виявили тут грибок. Коли ми зірвали вагонку, і ми не знали, що цей грибок, скільки він років там жив під тою вагонкою, діти тут навчалися, дихали випарами цього грибка. Дуже багато дітей хворіло. Батько школярів Юрій Легкобит розповідає, що у 2012 році за кошти сільської ради виготовили проєкт добудови школи, але досі будівництво не почалося. Цей проєкт в 2017 році втратив актуальність, тому що помінялися норми ДБН. Знову зробили за власні кошти коригування цього. У нас вже є новий проєкт. І знову ми стоїмо на тому самому місці, нікуди ми не рухаємось. Нам на протязі всіх років обіцяють, і всі можні владці приїжджають і кажуть, що ми знаємо, вона актуальна ваша проблема, ми її знаємо, ми її вивчаємо, ми вам допомагаємо. Коли діти знову підуть до школи, наразі невідомо. Ми настроєні, батьки, не пускати дітей до тих пір у школу, поки ми не побачимо, що щось дійсно. Хтось нам допомагає, що дійсно хоч щось є. Тому що так, будемо, значить, доганяти. О, ще один рік пойдемо в ті самі класи. Що нас ще далі не будуть чути, ми поблокуємо траси, тоді 100% нас почують. Якщо ще не почують, ми будемо у Верховної Ради. Керівник обласного управління освіти Григорій Таргонський повідомив, що школа у Вирах – одна з трьох в області, яка потребує якнайшвидшого будівництва. Наразі вартість робіт оцінюють у майже 140 мільйонів гривень. Ми шукали шляхи виходу із ситуації і буде проведено коригування власне проєкту, буде проведено тендерну процедуру, буде використано кошти місцевого бюджету на співфінансування на цей рік. І на наступний рік очікується, що почнеться повномасштабне будівництво цієї школи із тим, щоб його не перетворити у великий довгобуд, щоб не виділяти там, скажімо, по малих сумах. Заступниця голови Рівненської ОДА Людмила Шатковська каже, що школу у Вирах включать до урядової програми «Великі будівництва» на наступний рік. Проєктно-кошторисна документація, яка була в минулому році, був проведений тендер, склала 137 мільйонів. Тобто, ви розумієте, при 137 мільйонах ми можемо побудувати одну школу в Вирах, але всі решта об'єкти, які були передбачені і в ДФРРі, тобто про них забути. Тому школа в Вирах дійсно на сьогоднішній день під контролем. Вона буде включена на наступний рік. Розпочнемо в 21-му, закінчимо в 22-му. Виконувач обов'язків директора департаменту з питань будівництва та архітектури ОДА Віталій Кардаш пояснює, цьогоріч школу у Вирах не включили до програми Фонду регіонального розвитку, тому що за умовами туди потрапили лише вже розпочаті об'єкти. Виготовляємо само собою проєктно-кошторисну документацію з експертизами, проводимо тендера і підписуємо угоди. При наявності коштів в місцевих громад ми можемо розпочинати це будівництво, розуміючи те, що даний об'єкт у нас попадає в велике будівництво на 21 рік і буде фінансуватися повністю. Проєкт ми будемо також включати в проєкті ДФРР на 21 рік. Оксана Туз, Микола Мельничук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.